Жителі Луцького мікрорайону Балка більше не страждатимуть від затоплень. У цій частині міста відремонтують каналізаційну систему та встановлять нові відводи для води, запевняють комунальники. Проблема підтоплення будинків у мікрорайоні існує вже багато років. Тут встановлена тупикова система каналізації, тож під час злив вода просто не має куди діватись. Це і спричиняє затоплення вулиць. Директор ЖКГ підкреслив, що подекуди вода сягала до місцевої трансформаторної підстанції. Трансформаторна підстанція під час зливових дощів виходила з ладу. І цілий район, якби Балки, залишався без електрики протягом там суток-двоє. Ситуація ускладнюється тим, що деякі провулки досі не заасфальтовані. Через це у дощову погоду вулиці перетворюються у місиво. Поки що міськрада не готова вирішити ще й цю проблему, тому спершу зайнялись каналізацією. Цього року був розроблений проєкт на добудову частини зливової каналізації з виводом у річку Сапалаївку. З бюджету на проєкт виділили 2 мільйони 700 тисяч гривень. Якраз саме по Балці буде йти зливова каналізація, плюс біля Софії Ковалевської 23-го будинку будуть проведені роботи там по добудові нових зливових решіток, там підключення до цієї мережі. За прогнозами чиновників, ремонтні роботи вдасться завершити вже до середини жовтня.